21 грудня до вашої уваги ЧСН. Сьогодні у випуску. Крижаний полон. На Дніпрі неподалік села Сокирне застрягли дві баржі. Течіння зменшилось. Да. Задул северних направлений вітер, северо-восток. Быстро начал формироваться лед. Не учли. У 2013-му із держбюджету на медицину виділять 53 мільярди гривень. Ми повинні готувати дуже хороших і сучасних лікарів. Є у нас для цього можливості? Звісно, є. Прежде всего, такі можливості повинна створювати лечебна база. Так? Тобто ті лікарні, на базі яких можна стати хорошим хірургом, хорошим терапевтом. Благодійний аукціон. Їстівну майстерню Діда Мороза продали за 14 тисяч гривень. В таких виробах відчувається дуже багато душі, багато бажання допомогти діткам маленьким, хворим. Дві баржі опинились у крижаному полоні поблизу Черкас. Через різке погіршення погодних умов, зміну вітру та зниження температури, капітани суден прийняли рішення не ризикувати і пришвартуватись біля села Сокирне. На борту кожної баржі по 7 членів команди. Три дні тому вони вирушили із Переяслава до Миколаєва. Коли ж заручники негоди дістануться пункту призначення, знає Ірина Васюра. Дві баржі застрягли посеред Дніпра неподалік села Сокирне. Три дні тому вони вирушили з Переяслава до Миколаєва. Одне судно везе більше 2000 тонн зерна, інше – порожнє. Втім, місця призначення не дістались. Течіння зменшилось. Да. Задул северних направлений вітер, северо-восток. Швидко почав формуватися лід. Не учли. І тому виникли затори на мілких участках. Заручниками крижаного полону стало 14 членів обох команд. Поки, кажуть, тримаються, не мерзнуть і не голодують. Пального у буксирів досталь, з провіантом теж проблем немає. Гороховий супчик у нас сьогодні, рагу, вот, кекси, супчик з сухариками буде. Буксир оснащений всіми умовами проживання, тобто і ніяких нет перебоїв з поставкою продуктів, питання. Є служебна машина, яка постійно під'їжджає і возить в город людей, якщо це необхідно. Ці буксири – судна льодового класу. Дніпром вони можуть іти і за низької температури. Але щоб уникнути ризику, негоду вирішили перечекати там, де це дозволяє глибина – поблизу села Сокирне. За три дні на Черкащині прогнозують відлигу. Тоді баржі зможуть легко дістатися Черкас. Тож новий рік команди обох суден планують зустріти у місті. А до Миколаєва вирушать навесні. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Обласний діагностично-консультаційний центр практично готовий до відкриття і незабаром прийме перших відвідувачів, запевнив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Він повідомив, що для повноцінної роботи закладу не вистачає магнітно-резонансного томографа. Який тільки-но діагностичний центр укомплектують повністю, він одразу розпочне роботу, сказав Сергій Тулуб. Ми очікували це місяць тому. Зараз ось ми вже знаємо, що це обладнання знаходиться десь на митниці, на розмитненні. Я дуже сподіваюся, як мені обіцяють, що до кінця цього року це обладнання буде у нас, в Черкасах. Ми не будемо це підганяти під якусь подію. Саме головне, щоб там черкащани отримали якісні медичні послуги. Наступного року із держбюджету на медицину виділять 53 мільярди гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров на зустрічі зі студентами Національного медичного університету імені Богомольця. Як зазначив голова уряду, коштів недостатньо для системи охорони здоров'я, але це той максимум, що може виділити держава у нинішніх умовах. Медична система, створена за радянськими принципами, давно себе віджила. Нині, вважає прем'єр-міністр, необхідно продовжувати реформи у системі охорони здоров'я через кваліфіковані кадри на місцях. А те, що в Україні дефіцит медичних фахівців – не причина для песимізму, адже навантаження на одного вітчизняного лікаря в 10 разів менше, ніж, приміром, в Німеччині. А скільки наш хірург робить операції? Сравнімо, наприклад, з будь-якою німецькою клінікою. І вдруг замітимо, что нагрузка на врача или количество операций, которые делает наш врач, почти в 10 раз меньше. Так? А сколько наш больной находится на стационарном лечении? И вдруг обнаруживаем, что наш больной, человек, поступивший в больницу,
находится на стационарном излечении почти в 3 раза больше, чем в любой европейской стране. Для виховання кваліфікованих лікарів має бути створена сучасна медична база. За словами Миколи Азарова, в Україні для цього робиться усе можливе. Лише у столиці наразі створено сучасні медичні центри, де хворі можуть отримати кваліфіковану допомогу, а лікарі – хорошу практику. Ми повинні готувати дуже хороших і сучасних лікарів. Є у нас для цього можливості? Звісно, є. Прежде всего, такі можливості повинна створювати лікарська база. Так? То есть те больницы, на базе которых можно стать хорошим хирургом, хорошим терапевтом. Медичний університет Богомольця має давню історію. Нині цей заклад входить до Болонської хартії. Йому доручена розробка програми охорони здоров'я. Та головне, за словами ректора університету Віталія Москаленка, 53% випускників після закінчення вишу їдуть на село. Туди, де кваліфікований персонал цінується найбільше. Ми маємо за останні 5 років 1300 патентів на різні відкриття і методи лікування. Маємо 200 клінічних баз, де йде підготовка наших лікарів. Це кращі клініки, інститути нашої держави. Зустріч прем'єр-міністра зі студентами-медиками збіглася із відкриттям лекційної аудиторії імені Володимира Караваєва, вітчизняного світила хірургії, сучасника Миколи Пирогова, першого декана університету. На знак поваги ректор закладу академік Віталій Москаленко вручив голові уряду відзнаку почесного професора Національного медичного університету. Мирослава Станкевич, Черкаська служба новин. Смачна майстерня Діда Мороза у Черкасах пішла з молотка майже за 14 тисяч гривень. Частину солодких виробів казкового містечка продали на аукціоні. На розпродаж виставили 93 прянокових шедевра. Купили ще не всю смакоту, тож торгівля триває. Після її завершення усі виручені кошти передадуть на лікування хворим діткам Центру дитячої онкології та гематології. Вже півроку цей хлопчик живе зі страшним діагнозом. Лікарі виявили у нього нейробластому – злоякісну пухлину. За 2 тижні малюкові виповниться 2 роки, а він вже переніс складну операцію та 5 курсів хіміотерапії. Залишився останній, однак грошей на нього у батьків Дениска немає. Лікування дитини вже обійшлося їм у 40 тисяч гривень. Тут дають ліки, тут як в них є, ну, як держава виділяє, вони дають, але все одно ми дуже багато купуємо. В дитини є потребності, ця дитина особлива. І цій дитині особливі потреби, скажімо. Таких, як Дениско, у цьому відділенні більше 20. Допомогти їм протистояти хворобі зголосилося все місто. Малеча із дитсадків, школярі та кондитери створили у Черкасах ось це маленьке казкове містечко. Поповнили його солодкими виробами, аби потім продати на аукціоні. Запропонували дітям намалювати ескізи будиночка, в якому живе Дід Мороз. Діти всіх вікових груп малювали такі ескізи, потім ми вибирали кращі, погоджували з дітьми і, скажімо, згідно дитячих ескізів, вже тоді приступили до виготовлення макета цього новорічного торта. На продаж виставили понад 90 солодких виробів. Над ними кондитери та діти працювали протягом 3 днів. Для благородної справи доклали максимум зусиль. В таких виробах відчувається дуже багато душі, багато бажання допомогти діткам маленьким, хворим. Стартова ціна кожного лоту – 100 гривень. Першим з молотка пішов ось цей маленький шедевр 13-ї школи. Один із благодійників виклав за нього 500 гривень. 500 гривень – раз, 500 гривень – два, 500 гривень – три, продано! Черкащанин Юрій Гончаров – перший відкривач аукціону. Жартома чоловік каже, що купив торт, аби зруйнувати стереотипи. Нібито 13 – нещасливе число. Я участвував в таких аукціонах, коли діти онкобольні писали картини, теж покупав такі картини. Тому я вважаю, таких аукціонів повинно бути побільше. Аукціон тривав кілька годин. На ньому вторгували більше 13 тисяч гривень. Солодощі розійшлися не всі. Ті, що залишились, ще можна придбати сьогодні протягом дня. Віта Зорич, Тамас Горозія, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Продовжуємо ЧСН. Далі про таке. У Черкасах відбувся вечір пам'яті нашого земляка, засновника народного руху В'ячеслава Чорновола. Дорогий крам. До краєзнавчого музею жителі області несуть ретро новорічні іграшки. Ведмеже безсоння. Хто не дає спати клешоногому із черкаського звіринця? Ба, не спиться, так? Не спиш. Всі сплять, а ти не спиш. Ну, тоді тримай. Смачненько.
24 грудня виповнилося б 75 років В'ячеславу Чорноволу. Його називають вартовим української державності. Напередодні у Черкаському обласному драмтеатрі відбувся вечір пам'яті видатного громадського діяча. Згадати і вшанувати земляка прийшло чимало черкащан. Зала театру вщент була заповнена та попри це зберігала зворушливу атмосферу. Лунали спогади тих, хто особисто знав В'ячеслава Чорновола. Згадували його як політичного та громадського діяча, журналіста, публіциста і критика. В'ячеслав Максимович любив саме такий живий, актуальний театр і тому не пропускав жодної прем'єри. І я щасливий, що він був на моїх виставах. Він боровся за відновлення незалежності України. В 90-ті роки він вже розбудовував українську незалежну державу. І тому його ім'я вважається таким символом боротьби і незалежності України. І цю людину варто вшановувати на рівні, на державному рівні. Гордість Черкащини та львівчанка Наталія Головко здобула перемогу в всеукраїнському конкурсі «Я хочу жити у якісному світі». Дівчина виготовила панно «Цілющі чарівні трави, хай оздоровлять український рід», яке судді визнали найкращим. Конкуренція була серйозною як на місцевому рівні, так і на загальнодержавному. На суджурі юні художники Черкащини представили понад 5 тисяч творчих робіт. Лише 27 з них отримали шанс змагатись далі. Конкурс вже у 13-те організовують метрологи України, аби поліпшити якість життя і сформувати уявлення дітлахів про якісну і безпечну продукцію. Рівень конкурсних робіт стає все вище і вище. Це радує, бо частина дітей, які стають переможцями, вони продовжують своє навчання у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Малювання мені дуже цікаво. Це не тільки моє хобі. Я стараюсь, наприклад, за тиждень намалювати один або два малюнки, щоб набивати рукою. Повернення із минулої епохи. Ялинкові прикраси свого дитинства несуть жителі Черкас до краєзнавчого музею. Із гірлянд та кульок, із якими виросло не одне покоління черкащан, там зробили ретроекспозицію. Відтворили інтер'єр новорічної радянської кімнати. Бій куранців у ній лунає зі старовинного годинника. На екрані телевізора – улюблені фільми. А поряд – головна новорічна красуня, прикрашена за модою того часу. Цими іграшками у черкащанина Олександра пов'язане все його дитинство, каже, такі були у моді ще у 70-х. Прикраси у формі шишок швидко облетіли увесь світ, ними наряджали новорічні красуні вдома, на роботі та на головних площах міст. Чоловік каже, кожна іграшка для нього – це особливий момент життя. Ви розумієте, для мене, власне, от для мого дитинства, це було якийсь певний такий важіль, який впливав на мою дитячу свідомість. Да? У нас кожна іграшка мала своє якесь місце на ялинці. Якщо це хатка, вона була трошки вища, якщо це лисичка, вона сиділа під ялинкою. А ще раніше у 40-х ялинки прикрашали іграшками із зображенням радянської атрибутики – червоними зірками, танками та літаками. А після освоєння людиною космосу з'явилися ракети, супутники та космонавти. І всі із скла. Черкащанка Наталя Трофімова принесла на виставку з десяток ретро-іграшок. Каже, вцілілими знайшла їх у схованці дідуся. Вони у дідушки на чердаке лежали. Дідушка покупав для мами і для брата. Це післявоєнне производство. Получается, что сейчас это такие тусклые кусочки стекла, но они являются памяткой своей эпохи. Традиційно головне свято радянського періоду не обходилося без цих двох персонажів. Черкащанка Лариса порахувала навіть рік народження своїх улюбленців. Каже, Діду Морозу 43, Снігуренька на 10 молодша. Це були звичайні, типові такі, які можна було зайти в будь-який ЦУМ і купити собі такі іграшки. Антикварні персонажі минулої епохи у музеї оселились із початку грудня, відтворили тут частинку новорічного радянського інтер'єру. На столі старовинний посуд, на стіні годинник у формі будинка, а на екрані телевізора – картини улюблених фільмів. Зібрана в комплексі, вона правда відтворює той куточок святковий, новорічний, який був характерний для 60-х, 70-х, 80-х років. Там ви знайдете все. Музейники кажуть, мов машина часу, експозиція переносить у іншу новорічну атмосферу. Зануритися з головою у неї черкащани зможуть до 21 січня. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин. У ведмедя Черкаського зоопарку – безсоння. Його бурі побратими вже місяць дивляться зимові сни. А Вел бадьориться, розважає відвідувачів і випрошує у них смаколики. Білогрудий усирієць у міському звіринці живе 10 років і ще жодної зими не провів у барлогу. Вел, не спиться, так? Не спиш. Всі спляться, ти не спиш. Ну, тоді тримай смачненько.
Цей хитрун випросить їжу в кого завгодно, він з дитинства гіперактивний. І найбільше серед інших ведмедів привертає увагу відвідувачів зоопарку. То водою хлюпає, то колодою жонглює, то майстерно підкидає автомобільну шину. Але взимку така бадьорість неприродна, кажуть працівники звіринцю. Щоб налаштувати на сон бурих, ще восени їх добряче відгодовують. У нас період був активний на жировці, у нас как бы, традиционно ми їх підготовляємо в зимні спячки. Идет нажировка, и потом, соответственно, рацион потихонечку уменьшается. Когда наступает холодна, они сами уже заходят в берлоги, открывается шибера, и они заходят в берлоги. Вела відгодівля не бере. На дворі сніги мороза, до нього дрімота не йде. У зимовому лігві з соломи він тільки вовтузиться. Серед науковців побутує думка, що зміни в природному ритмі життя тварин укорочують їм віку. Тож нагляд за велом особливий. І 10-річний ведмідь почувається невідмінно. Щоб утримати тварину в тонусі, їй підібрали індивідуальний зимовий раціон харчування. Раціон вела складається із висококалорійних кормів в збільшеній кількості, на відміну від інших ведмедів. Це каша із перепелиними яйцями, бутерброди із згущеним молоком та медом. Також в раціоні є солодощі. Сніг він постійно під'їдає. Чому не спиться білогрудому у сурійці, працівники зоопарку не знають. Думали, леві з сусіднього вольєра надто галасливий, та відкинули цю ідею. Іншим бурим дрімати вони не заважають. Аномалію списують на характер клишоногого та його активний спосіб життя. Лідія Маланч, Юрій Дубина, Черкаська служба новин. Ніколи дрімати і В'ячеславу Липушанському. Він тримає руку на пульсі спорту. І зараз йому слово. А я з вами прощаюсь. Яскравих вихідних. Мої вітання. Спортивна редакція Черкаської служби новин готова повідати вам про перипетії спортивної п'ятниці. Сьогодні в Черкасах стартував масштабний мініфутбольний турнір на призи гравця української прем'єр-ліги Олександра Ковпака. Самі змагання проходять в Черкасах вперше. До цього вони відбувалися в Смілі, звідки і родом форвард київського Арсеналу. Урочисте відкриття змагань відбулося в стінах фізкультурно-оздоровчого комплексу. Самі змагання відбуваються в двох вікових групах. Фізкультурно-оздоровчий комплекс на три дні стане домівкою для юнаків 2002-2003 років народження. А от хлопці на два роки старші розпочнуть свій триденний турнір завтра в Палаці спорту «Будівельник». Причому головна спортивна споруда області прийме команд Черкас, Києва, Кременчуга та Кіровограду. Турнір буде проходити в двох возрастних категоріях. Перша категорія – це 2002-2003. В цій категорії будуть всі команди з Черкаської області. Це Черкаси, Смела, Кам'янка, Городище, Шпола. І друга категорія – це 2000-й рік народження. Там вже приїдуть команди з всієї України. Арсенал, Київ, Кремінь, Кременчуг, Кіровоград. У молодшій віковій групі, яка сьогодні стартувала під дахом фізкультурно-оздоровчого комплексу, фаворитом вважається команда ЛНЗ з селища Лебедин, яка виграла всі матчі, а також команда Дніпро-80. Один із лідерів черкаського колективу займається футболом 3 роки. За цей час Дмитро зрозумів, що головне в цьому виді спорту – грати в пас. Ну, казав, що ми грали в пас, щоб назад верталися, не кидалися. Окрім численних подарунків, на цьому турнірі на юних футболістів чекає зустріч із зіркою черкаського футболу Олександром Ковпаком. Форвард київського Арсеналу завітає на останній ігровий день свого кубка та на церемонію нагородження. В'ячеслав Лопушанський, Томас Горозія, Черкаська служба новин. Тим часом Черкаський палац культури «Дружба народів» в очікуванні масштабної спортивної події. Там відбудеться традиційний фітнес-турнір «Відкритий Кубок Черкащини. Різдвяні канікули». Спортсмени змагатимуться у номінації «Фітнес», «Бодібілдинг», «Бікіні», «Спортивна аеробіка» і «Фрістайл». Цікаво, що на цей турнір організатори очікують візит великої кількості провідних українських спортсменів. Із професійних спортивних майданчиків переносимося на аматорські. Сьогодні в стінах Черкаського автодорожнього ліцею проводили власний турнір. В змаганнях взяли участь 4 команди з навчальних закладів обласного центру. Окрім боротьби за нагороди, учасники турніру вшановували пам'ять викладача закладу Володимира Кучеренка. Станіслав вправно підбирає м'яч. Хлопець вже 4 роки грає у баскетбол. Каже, сьогоднішня гра для нього особлива. Саме матчі вони дають не лише, так як сказати, фізичний розвиток і знання по спорту, але й залишають дійсно пам'ять про тренерів, які поклали своє життя на те, щоб розвивати цей спорт.
Серед чотирьох команд на паркеті і збірна викладачів Черкаського автодорожнього ліцею. Попри свій вік, ветерани молодих гравців не бояться. Кажуть, головне у грі – досвід. Ми, команда викладачів, зробимо все можливе, щоб показати свій досвід і перемогти. Але, незважаючи на це, я гадаю, що і учні теж спробують те ж саме. Матч, приурочений пам'яті тренера баскетболу з 28-річним стажем Володимира Кучеренка, проводять уже шостий рік поспіль. Тренер команд Черкаського автодорожнього ліцею каже, перемогу здобували тричі. Перш за все, це популяризація баскетболу, здорового способу життя, підготовка наших дітей, наших команд до змагань. Під час матчу пам'яті у фінал вибилися команда викладачів. Наступного року гравці планують зіграти не менш вдало. Анна Іванченко, Томас Горозія, ЧСН Спорт. І на цьому в мене все. Попереду насичені спортивними подіями у вихідні. До зустрічі в понеділок, де ми обов'язково підведемо риску спортивного вікенду. На все добре. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде мінус 10-15, вдень мінус 8-13 градусів морозу. У Черкасах вночі від мінус 11 до 13, вдень від мінус 9 до 11 морозу. Атмосферний тиск підвищений, найближчі доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Вночі йтиме невеликий сніг, вдень помірний. На дорогах ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Сьогодні день зимового сонцестояння. Сонце підніметься на найменшу за рік висоту над горизонтом. Спостерігатиметься найкоротший день і найдовша ніч. За народною приказкою, після цього дня сонце повертає на літо, а зима на мороз. За церковним календарем 22 грудня відзначається день зачаття Матері Пресвятої Богородиці. У народі цей день називають Ганна Зимова. Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. Якщо на Ганну Зимову сонячно і світло, то 31 грудня буде ясно і морозно. А якщо похмуро і на деревах іній, на похмуре і тепле новоріччя. По цьому дню визначали погоду на півроку вперед. Сніг на дощ, заметіль на вітер з дощем, мороз на ясну погоду, відлига на теплий дощ. Гарної вам погоди!